Сьогодні читаємо коментарі шановних українців з приводу ТЦК. Привіт, позивний мій Гамлет, служу в бригаді «Буревій», 2-й батальйон оперативного призначення. 2 роки бився у піхоті. Пройшов через Мощун, Бахмут, Білогорівку і Сватове. Маю відзнаку за звитягу, так що я не хуй згори. В'ю до коментарів. При російської власті ТЦК точно не буде. Ну, можливо. Можливо, цей орган буде мати іншу назву, але це такий самий орган, який прийде за тобою і відправить воювати. Тільки тепер проти поляків і проти нормальних людей у Європі. ТЦК – злодійська організація. Злодій тебе вчив у школі. Давай наступне питання. Юзер 123 ДМФУ пише, що ТЦК – це ухилянти у формі. Дружочек, взагалі-то більшість співробітників ТЦК пройшли фронт. Багато хто з них отримав різні ступені поранення і визнаний відповідними органами обмежено придатним. У інших трохи кукушечка поплила, і вони вже не готові нести службу на фронті. А от ти, маленький, готовий. Тому май це на увазі, обзиваючись ухилянтами. У нас нечувано величезна армія, чисельністю понад 1 000 000. Про який недокомплект може йти мова? Ну да, у нас армія... Недобрала, у нас 20 мільйонів армія, 1,5 мільйона танків, 2 мільйони літаків, 400 тисяч хаймерсів, 18 тисяч кораблів. Але просто вийди з нами на позицію і побачиш. Взагалі-то це анархія. Після закінчення війни назву установи змінять і кінці в воду. І ти це, нагадав на картах Таро, я знаю. Лучше сісти, чим загинути, ні за що нема про... Чекай, ще раз. Бо тут пунктуація не дотримана. Лучше сісти, чим загинути ні за що. Нема правди, хай багатіїв йдуть депутати-прокурори. Я не можу це коментувати, мені просто огидно. Нема гарантії, що оператора дрону чи іншого спеціаліста не кинуть штурмувати посадки. ЗСУ потрібні саме піхотинці, і людям постійно брешуть про вибір спеціальності. Мобілізація тупо набирає штурмовиків. Людина дуже обізнана. Мабуть, це пише якийсь комбат, який знає точно, скільки яких людей потрібно в ЗСУ. І, звичайно, якщо спеціаліст кожного дня розк***ює дрон, який коштує там 300 тисяч, то йому нав'яжуть іншу роботу. Інша справа, наскільки він з нею впорається. Бо тебе не відправлять штурмувати посадки, якщо побратими бачать, що ти з цикло. Ну, це наприклад. Тобто ніхто не піде з тобою битися пліч-опліч. А в армії складна посадова структура і потрібні, ну, наприклад, пресофіцери. Скажи, яка мобілізація, якщо війни немає? Ну от спершу поїдь своїми очима, оціни все, що там коїться, а потім придумай слово, яким це назвати, якщо це не війна. А взагалі це мамкіне буквоїдство, ви юристи недоділені. Ви маєте на увазі, що війни немає, бо це військовий стан, а не стан війни. Давайте не займатися буквоїдством, давайте захистимо своє життя, а потім вже будемо рішати, що це б у нас було, війна чи дискотека. Що, всім дякую, що подивились. Я щиро вірю, що більшість українців – адекватні люди. Ну, але я реаліст і маємо те, що маємо. Хлопці, давайте пам'ятати, що нам потрібно захистити право на власне майбутнє і на власне щастя. І кожен чоловік захищає його сам. Давайте будемо більш відповідальні. І думати, що ми пишемо, що ми слухаємо і кого ми слухаємо.